Друзі, привіт! Ви на каналі Winner Automotive, а це означає, що сьогодні ми з вами тестуватимемо нове круте авто. У мене в руці ключі від авто, яке я особисто дуже чекав. Це новий Land Rover Defender. Так, стоп. Ми не будемо тестувати цю машину на рівному ідеальному асфальті. Вона не для цього пристосована і не для цього призначена. Ну це вже інша справа. Поїхали! Головна фішка цього авто, як на мене, це поєднання сучасних технологій із традиціями минулого. І тут це дуже гарно виглядає. Водночас і лакшері, і доволі утилітарно. Ну що, спробуємо проїхатись. Новий Defender я розглядаю як свою наступну автівку, і мені дуже важливо, як вона буде поводитись і серед оленів у лісі, і серед лосів у місті. Фантастика. Ну що ж, перші метри за кермом нового Defender, їде вона дуже прикольно. Поки що мені все подобається. Добре, що віннерівський полігон місцями виглядає як звичайні українські дороги. У мене враження, що ми зараз проїхали не по якійсь шаленій колоді в чистому полі, а просто по рівній вулиці. Головна риса нового Defender – більша універсальність. Тепер він може їхати і будь-де, і швидко. Ось так буває іноді. Можна постояти в 30-градусному ухилі і подивитися, що ж воно буде далі. Defender я порівнюю із Discovery. Все ж вони родичі за платформою. Але DEF десь посередині між власно Discovery і Military специфікаціями. За своєю класифікацією. Якщо зрозумілою мовою, він міцніший за будь-що серійний. Ви розумієте, що робить? Я заїхав в таке місце, де звичайне серійне авто не має права їхати і взагалі якось себе комфортно відчувати. Тут абсолютно все комфортно, абсолютно все спокійно. Так, дивіться. Якщо вам потрібно від цієї машини, щоб вона комфортно возила вас і вашу родину по дорогах України, ця машина абсолютно з цим завданням впорається. Якщо вам потрібна ця машина для статусності, щоб їздити по рівних, ідеальних асфальтових дорогах, із цим завданням Defender теж впорається. Ну і по-третє, якщо вам потрібна автівка, яка має свою особливу емоцію, із цим завданням Defender також впорається. Defender, від мене в тебе три так. Вітаю. Фух, клас! Маю вам доповісти, емоцію свою я отримав. Ту емоцію, яку може отримати тільки маленький хлопчик, коли йому дають нову довгоочікувану іграшку. Це саме той випадок. Дві речі лише зупиняють мене від того, щоб злитися у палких обіймах з цією автівкою. Річ перша. Це те, що я не можу просто прийти і безкоштовно взяти її в салоні, на жаль. Річ друга, її вартість. Ну, звичайно, не всі гроші світу, але це не та сума, яку я можу собі дозволити витратити на автівку, навіть таку класну, як новий Defender. Але якщо ця іграшка є вашою заповітною мрією, звичайно, завжди є можливість трохи попрацювати, трохи підкопити і врешті собі її дозволити. Друзі, емоція від цієї автівки варта того, щоб її спробувати, навіть якщо ви не збираєтесь її купувати у найближчі 30 хвилин. Дивіться, що я пропоную. Одну людину, яка напише тут у коментах «хочу тест-драйв», я, звичайно, рандомом оберу і прокачу як пілот свого штурмана по офроад-трасі. Цей офроад-експіріенс від Віннера ви маєте відчути. Скоріш пишіть, я вже дуже хочу знову опинитися за кермом Defender і поїздити по цих
полях. Ну що ж, на все добре. Не забувайте підписуватись на канал Winner Automotive, ставити дзвіночок. А я піду, підшукаю для нас ще щось не менш цікаве.